До Дня рятівника готуються співробітники обласного управління Державної служби надзвичайних ситуацій. Вони прозвітували про результати роботи. Відтак, з початку року за сигналом тривоги понад 50 виїздів оперативно-рятувальних груп на добу. Таку ж кількість пошуків заблукалих туристів було проведено у гірських місцевостях. Найбільше виїздів було на виклик пожежа під контролем рятувальників і місцеві водойми. Безпосередньо на ліквідацію пожеж підрозділи оперативно-рятувальної служби здійснили 1079 виїздів, що становить 4 виїзди на добу або один виїзд кожні 6 годин. За 8 місяців 2013 року на території області виникло 1096 пожеж проти 1063 пожеж за аналогічний період 2012 року. Основна причина виникнення пожеж – необережне поводження з вогнем. Відтак, через людську необачність виникло 60% загорянь. Узимку кількість червоних півнів значно більше, кажуть у рятувальній службі. Зазвичай це порушення правил поводження з опалювальними приладами. За їхній технічний стан несуть відповідальність власники будинків та квартир. Тому потрібно не нехтувати інструкціями щодо експлуатації та правилами безпеки, застерігають рятувальники. Порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні експлуатації електроустановок – це 318 пожеж, що становить 30% від загальної кількості. Порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей – 53%, що становить 5% від загальної кількості. А також були пустощі з вогнем 8 пожеж і також підпалів було 7. Специфіка рятівних служб така – кожна секунда вагою у життя. Рятувальник – це не професія, а покликання. Рятівника повинен бути. Він повинен бути фізично добре підготовлений. І не тільки фізично, і психологічно. Тому, що функції рятівників на даний час дуже розширюються. І тут потрібно не тільки виконувати, але потрібні знання при ліквідації тих чи інших наслідків аварій природного і техногенного характеру. Значить, рятівник повинен мислити і виконувати свої функції так, щоб думати не тільки за себе, але й думати за товаришів, які рядом коло нього. На початку осені відбулося відкриття консультаційного центру управління ДСНС України в Івано-Франківську. Він має інформувати людей про особливості цивільного захисту і безпеки життя. Вікторія Гордієнко, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.